Ой, що, хто это? Сярошка, это ти. А що ти робиш у моєму Майнкрафт світі? Доброго вечора. Слухай, а що ти робиш у моєму... А, слухай, а гляди, тут некие червоні лінії єсть. Риски Ого, я такі їх не прям. бачив. Я так само не бачу, я ось тільки з'явився тут і тебе бачу. Слухай, тут у нас щось єсть у куфарі. Давай поглядим, тут, слухай, снега шмат, лед ось єсть, розний. Що нам з цим робити? А я ведаю, що робити. Сьогодні ми що? Сьогодні ми будуємо снежні замки. Ось, а потім стріляємося. Ось і все. Ого, Такі... сніжками? Ну, я спочатку хотів сніжки використовувати, але ж сніжки чомусь шкоду не наносять, тому ось будемо чимсь іншим ми стрілятися. Ось, часу у нас нема, просто будуємо, можемо, ось гляді, коли що, за червоні лінії ми не можемо зайти. Тобто ось. Ага. Все, что внутри, мы можем там будовать, разбурать, але за их не выходить. Вось, будуем, Добре. что хотим, но потом глядим, просто новогодний выпуск такие. Просто такие добрый, снежный новогодний выпуск мы оцениваем без знак. Типа, подобается, не подобается, что не подобается. Вот. Що, розпочинаємо будувати? А ось, до речі, я не сказав у початку, підписуйтеся, коли ласка, на канал Хайкса. Коли ласка. Коли ласенько. Я думаю, він буде радий. Да, звичайно, буду радий. Коли що, ми тут у креативі, тому що я не ведаю, як Сярошка себе оцінює, а я докладно не вмію будувати, тому... Я вмію гарні пісюни строїть. Ну, гэта я так же. Так, ну я, якщо що, виравнюю свій біом Я гэтак же, за я гэтак же. допомогою землі. А, ты наоборот, а я наоборот копаю все. Как А, выровнять. ні, я просто вирівнюю, тому що тут холера твориться. Не, ну тут 10 можно снегом просто закрыть. Ось так. А 10 мне треба трошечки покопать. Я тут якби не майнкрафтер, не майнкрафт ютубер, скажем так. Тому я добывать не умею, ну, ресурсов, шмат ресурсов для будовлі, тому ми ось в творчому режимі це все і робимо. Так, треба подумати, як що робити. А ми потім будемо замки наші оцінювати, чи що? Ну, так, типу, по-сябровски, скажем так, без що подобається, що не подобається. У нас же сьогодні добрий випуск новогодній. А, ну да, де в кінці ми друг друга повбиваємо. Ну я пакуль што яшчэ працую над ландшафтом. Да, гэта. Мгм. Тебе що А там я ти вже? думаю, як будувати. Ну, у мяне ёсць нейкія пытанні, як мне тут пачаць будаваць, таму што ў мяне адзін блок такі у зямлю глядзіць. Так, ну тут трэба будзе ўсё зачыніць снегам. А, чакай, я што, я музыку ўключыў? А, я музыку не выключыў. Я зноў просто подумаў, што гэта ў цябе там шахет, ці што? 2 hours later. Ну шо, Сергейку, давай паглядзім, што мы зрабілі. Я ўжо калі што бачу, я ў зямлю ось так пагляжу. Ага, я теж тут? вже бачу, дивлюся. Давай з каго пачнём? Можемо з мене. Давай камень, ножницы, папера. Ну давай. Просто першую літару. Давай. Раз, два, три. Ну, я казав першу літеру, ну добре. Так, камінь, ножиці.
А что у нас что б'є? Я не А, знаю. камінь. А, Ну, камінь. камінь б'є ножиці. А Так, хто тоді Ну показує? я вибираю тоді. Ну давай, Ну, давай почнем з твоєго. Давай почнем з твоєго, давай, тому що давай. канал мой. Ух ти, Краще з слухай, мого, ні. тому що в мене воно. Диви, тваринка є. Ого, прикольно. Прикольно. Так. І там десь ще одна бігає. Не, слухай, у мяне зусім не такое ж, як у тебе. У мяне прям дрэнна ўсё. Я рабіў просто хату чамусьці. О, Я ось, о, дивись. рабіў дивись, не тут замок. Привіт. Це мій страж. Тут є другий поверх. Ступеньки такі простенькі, тому що місця не вистачало на нормальні. М, Так. Отут Слухай. мої стражники сплять. Ну тебе прямо замок. Калі мы падыдзем до майго, там увогуле не замок. Ну, в принципі, це все. Ось такий замок вийшов. 4 Прикольно. спуски, двір і ось така кімнатка. Прикольно, прикольно. Слухай, я чамусьці вось зусім не замок рабіў. Я рабіў хату нейкую так. Ну пойдзем тады да майго, слухай, прям мне падабаецца. Лепей, чым маё. Насамрэч. Вось, а вось маё. Вось глядзі, вось такі уваход у нас. О, Тут трошки. ну в тебе цей особняк прям. Ну так. Бляха. Тут вось, значить, уваход. Ось, тут я разбіў по комнатам, так. Тут у мяне сральня, калі што. Ага. Ось. Да, я чув, поки ти там щось Ну. будував, ти сральню Так, кричав, так. сральня, Тут у мене- сральня. Тут у мяне такі падвал. Ось, тут у мяне усялякі. Підвал якийсь для сатаністів, напевно. Ну так. Бачиш, занадто шмат прямо свечак. А, тут я ще і пожогану, ось так. А пойдзем зараз на другі поверх, тому що я лічу, Ого. што гэта Ну, до речі, лепшы поверх. до речі, ступеньки в тебе прикольні. Такі вільні. Ось. Вось тут, калі што, басейн замёрзлы. Ось. Ну, типу зима, Щось таму ён трохи замёрз. непрактичний. Ну, ён замёрзлы. Ты, галоўнае, не скоквай туды. Вось, тут у мяне такое панорамнае шкло. Панорамнае акно. Вось. Вось і ўсё. Вось. Ну і наверх там не выйсці ніяк. Але там зверху я такі зрабіў, як у замка. Гэтыя аканцоўкі. Ну, ты бачыў, калі падыходзіў, Ой, я не туди пішов. забыл это ўсё трохі. Ось, ну, типу, такія Ага. трошечки. Ну, в тебе Ось. прямо особняк виходить такий. Ну, так, я трошки чамусьці не тое зрабіў. Не замак, сам сказаў, што замак будзем рабіць, а увогуле зрабіў не тое. Все, готовий. Ну, погнали. О, бляха, я А, з лука так давно не стрелял. О, як я тебе откинул. О, трапил. ти мені піднятись не даєш. О, да ну. Можешь нават адразу атаковать мяне ў спину, калі хочешь. Так, а мы можем разбурать, калі что? Я просто тут хочу подняться до своей позиции, скажем так. Все. А, все вже починає? Ну так, одразу ж. Я ж кажу, можешь стрелять мне ў спину, калі поспеешь. Бляха, я на занадто открытой мясцовасці.
Оп. Ой. Трапил по мне. Я перед тим, як записувати, у Battlefield снайпером гуляв. О, гляди-ка, 1-2. Я тебе не бачу. А, ось, я тебе бачу, бляха, мне придется прямо... Долетаю в угле, ці ні? Так, у твоей... Ой. Я не бачу, а ё-моё. Я по тебе трапляю, ці ні? Ні. Ні холери не бачу. Ух ты, ось О. гэта было прямо... Ось так треба. Так, ну я готовый. Слухай, тебе такая прямо позиция вельми добрая. Я толькі макушку твою трошечки бачу і ўсё. Ау! Отшмуреть. Вось ты снайпер. Не, я не трапляю. Я по тебе не трапив ни однойче, так? Так. Отшмуреть. 2-2. Так, где ты там? Так, ну... Мне не подобається тое, что я по тебе не трапляю, тому я... Бляха, тому я... Тому я трошечки... Сердечок стратив. Ух ты ж. Я тебе не бачу, тільки стріли твої. Бляха. Яше полову сердечка стратив. Трапив. Зараз. О! Що? Я уже у бляха. Ну тому що у мене було не так шмат. ХП тому я... 3-3. Ну так виходить. Щасливого нового року! Нехай кожен день буде наповнений світлом, любов'ю та новими можливостями, а всі труднощі залишаються позаду. Що ж, ну я жадаю вам у новому годі здійснення усіх мар, мирного неба над головою, і каб усё дрэннае загинуло у мінулым 2025 годі. Слава Україні! Живе Беларусь! Що, салют? Ай-яй-яй. Мій салют. Що не спрацював? Чекай, щось не спрацювало. А що не спрацювало? Не по плані. Не по плані, слухай, твоєго зовсім нічого не засталося. Прямо зовсім. О, пішло. Ух, Ого. слухай. Від твого навіть подвалу не залишив. Погане в тебе бомбосховище. Ось так.